слава Україні. Героям слава. Що ж, вітаю вас з певною перемогою у матчі. Ваша думка взагалі, не за рахунок чого ви програли сьогоднішнього суперника? Та переіграли, по більшій часті, мабуть, за рахунок організації, за з перших минутки та вийшли більш організовано і спокійно. Коли счет вже дозволяв, там 3-4 минути було, немножко розслабились і пропустили ось ці два м'яча. Що ж, подякував вас і вважаємо успіхи в наступних матчах. Дякую.